окупаційна влада Російської Федерації декларувала і підтвердила захоплення ними військовою силою наших військовослужбовців. Згідно міжнародного права вони є військовополоненими. Ми побоюємося, що, звісно, Російська Федерація вчергово буде порушувати міжнародне право і не буде дотримуватись відповідних стандартів поводження військовополоненими, але все ж таки можливо є, хоч у них якісь елементи здорового глузду, не вчинювати чергові міжнародні злочини. Також ми знаємо, що росіяни підтвердили на цей момент лише 3 поранених, хоча як мінімум їх було 6, бо судна захоплювалося силою зброї. І в таких умовах таке розходження турбує, де решта поранених. І третє, наскільки я розумію, частину поранених відправили в Москву. Знов таки, куди, як, ми не знаємо. Це питання, яке варто з'ясування. Я сподіваюся, що будуть вжиті відповідні міжнародні механізми, які застосовуються в умовах збройного конфлікту. Зокрема, Міжнародний комітет Червоного Хреста буде працювати. А по національній лінії сьогодні чекаємо на голосування Верховної Ради на військовий стан, який пропонує обґрунтовано, як на мене, абсолютно президент України Петро Порошенко. І подальшому, я думаю, що це для нас точка неповернення. Ми маємо визначити з низкою питань. Бо, знаєте, дуже сумна на сьогодні ситуація, коли є закон про весь Крим. І чесно вам скажу, я не знаю, як він може бути далі в умовах, коли у нас є військовий стан через події в Криму. Є у нас спроби, знаєте, торгувати з державою-агресором. От нещодавно у нас є спроби знищити представництво президента України в АРК, перевести нас на рівень якогось СНД. Це також я вбачаю як прояви такої гібридної агресії, гібридного впливу Росії, зокрема в Києві. І це, знаєте, просто приклад того, що не все так добре. І ці питання слід вирішувати на сьогодні, бо сьогодні критична червона риса. Вони проти нас відкрито, вже не переховуючи, застосували силу зброї і, всупереч міжнародному праву, перевели російську агресію на новий рівень. Пане Борисе, уточніть, будь ласка, наскільки я зрозуміла вас, на зараз українська влада не відновила зв'язок з полоненими українськими моряками? Ну, їх зв'язок перервався під час їх захоплення, оскільки я розумію, тут військово-морські сили мають дати вже детальну ситуацію. І я знаю, що є вже кримінальне провадження на цих питань. Це порушення законів та звичаїв війни та агресії, наскільки я пам'ятаю, з повідомлення СБУ. І я впевнений, що там вже мають здійснювати слідчі дії. Хто саме захопив українських моряків, як це робилося, які були порушення міжнародного права і морського, і гуманітарного при цьому. Що зараз буде робити влада, аби відновити зв'язок з моряками? Я думаю, що всі можливі заходи будуть вжиті. Я впевнений, що президент України Петро Порошенко вживає як гаранта і прав людини, і територіальної цілісності України всі можливі заходи. І ми вже чули позицію пані Геращенко Ірини. Є багато, можливо, непублічних заходів, які наразі вживаються. За наших громадян ми будемо боротися, але ми розуміємо, що це заручники. І для того, щоб заручники були звільнені, необхідно їх на когось міняти. Пане Борисе, як зараз відбуватиметься пересування суден у Керченській протоці, власне, і цивільних, і торгівельних, і військових? Росіяни декларують, що вони нібито відкрили Керченську протоку з 4 години ранку, але вони можуть декларувати що завгодно, що вони відкрили шлюзи на Марсі. Це, знаєте, це їх позиція, але нам все варто дивитися по фактичному трафіку. Бо це незаконна адміністрація, яка там знаходиться, і те, що вона робить, вона може робити все, що завгодно. Ваше ставлення до ініціативи... Вони перекривали протоку танкером. Пане Борисе, ваше ставлення до того, що Верховна Рада сьогодні буде приймати рішення щодо введення воєнного стану в Україні? Чекаю на відповідне голосування, на підтвердження і позиції президента України Петра Порошенка, і позиції військового кабінету, і позиції Ради національної безпеки та оборони. Це сьогодні відповідальність, знов-таки. Я сподіваюся і впевнений, що все ж таки більшість народних депутатів не замарені в торгівлю з Кримом, не мають оборудку ввез Крим, і тому проголосують на підтримку державних інтересів. А потім, чи можливо, дай Боже, скасують закон про ввез Крим.